Щотижня у селищі Архангельське Високопільської громади на Херсонщині приїздить машина з хлібом. Село було деокуповане ще на початку жовтня, проте проблеми з постачанням продуктів тут існують і зараз. Тож місцеві радо вітають друзів з інших регіонів країни, які на постійній основі допомагають населеному пункту. Серед таких активістів – Приютівська громада на Кіровоградщині. У деокупованому селищі зараз проживає понад 500 родин. У них виховується 180 дітей. Тож, крім продуктів та засобів гігієни, привезли гостинці для малечі. Це іграшки, канцтовари, спортивний інвентар. Значну частину подарунків зібрали саме маленькі жителі Приютівської громади в рамках акції «Діти проти війни». Діти організовували різні благодійні, марафонські забіги, майстер-класи, спортивні змагання. Просто від себе приносили, мабуть, свої збережені кошти, щоб поділитися з дітьми Архангельського, які були майже 7 місяців в окупації. Вже вкотре доставити вантаж від громади з Олександрійщини у селище на півдні допомагає Віталій Заріцький. На власному транспорті їздить з волонтерами у різних напрямках – до військових і на деокуповані території. Кількість рейсів я не можу сказати, тому що вони постійно щонайменше 2-3 рази в місяць. Це щонайменше виїжджаємо, виконуємо цю роботу, яка необхідна. А відносно допомоги, це наш Олександрійський координаційний центр Ірина Кабанова. Це капеланське. Допомога також по можливості є, і безпосередньо Приютівська громада. Друзі з Приютівки приїхали в Архангельське вже втретє. Допомагають іншим деокупованим та прифронтовим населеним пунктам. Але перша поїздка ще в листопаді 2022 року була саме сюди. Вибір громади, якій треба допомагати, був спонтанний. Він ґрунтувався на тому, що у нас знайшлися переселенці, які погодилися нам розповісти про потреби села, які вони були вимушені покинути під час окупації. Кожен раз, коли ми оголошуємо збір, ми дійсно збираємо там цілу машину гуманітарної допомоги і маємо можливість щось везти. Якщо люди будуть підтримувати надалі, а сьогодні вони підтримують такі ініціативи, звичайно, ми будемо продовжувати наші поїздки. За останні півроку між громадами склалися дружні, майже братерські відносини. Одна із перших – це ваша громада була, яка приїхала до нас ще до Нового року. Дуже важлива була ця допомога і овочами, і консервацією, і речами. Ми дуже вдячні громаді, і хотілося б, щоб війна не затронула і вас. Керівники обох громад мають намір зміцнити дружбу і мріють разом відсвяткувати нашу перемогу. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, CBN.